Привітаю. Дякую, шановний спікере. Дуже рада, що у вас гарний настрій. Дай Боже, щоб він був у нас у всіх гарний після голосування цієї постанови. Шановні колеги, сьогодні відбудеться історична справедливість. Я впевнена, що ви знаєте про те, що Російська імперія в різних формах намагається зберегти своє існування, але ті злочини геноциду, клінічних чисток етнічних, переміщення і переселення корінних народів з вільних земель, які вони населяли, відбувається і по сьогодні. Одним з таких найбільших нелюдських злочинів є приклад політики етнічної чистки саме черкеських територій. Це корінний народ, який дуже постраждав під час російсько-кавказької війни 1763-1864 року. Тоді цей народ втратив майже 90% населення. Сьогодні мова, якою говорить корінний народ черкесів, знаходиться під загрозою повного зникнення. Також Україна сама пережила безліч страждань. І під час існування Російської імперії, і далі під час існування СРСР. Тому сьогодні ми проявляємо солідарність з усіма поневоленими народами, що зазнали значних втрат і страждань внаслідок перебування у так званій тюрмі народів. Ми розуміємо, що сьогодні колоніальна політика повинна припинитися, але тільки звільнення народів може це здійснити. Я хочу подякувати за співпрацю всім експертам, всім колегам тимчасової спеціальної комісії. Ці намагання Верховна Рада і парламент намагаються здійснити з 2014 року. Масове знищення черкесів повинно бути припинено. І тому, колеги, я закликаю проголосувати за цю постанову, а також закликати всі парламенти світу і міжпарламентські організації здійснити те саме. Дякую вам.